Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! И у нас очередной гороскоп на июнь 2023 года. Он посвящен нарезке и укоренению черенков любых растений, которые вы собираетесь размножать. Итак, по киевскому времени у нас первый период очень хороший начнется в Козероге. Сразу после зажженного пути полнолуния очень хорошая энергия и для развития корневой системы, и для дальнейшего развития самого растения. И это будет происходить чуть быстрее, чем мы в следующий период будем рассматривать. Итак, 6 июня с 8 часов утра начинается до конца суток, 7 июня с начала суток и до 7 утра, пожалуйста, не позже. До 7. Чем раньше, тем лучше. Далее луна без курса 7 часов 39 минут до 11:41, до момента перехода в другой знак. Чуть менее быстрее, то есть медленнее будет происходить наращивание корневой системы. Но это будут тоже здоровые, красивые саженцы, новые растения. Это телец, убывающая луна. Мы этот способ тоже попробовали, именно четвертая фаза. Ну, это телец, это все, этим все сказано. Смотрите, что можно выбрать. 13 июня с 22 часов до конца суток, 14 июня все 24 часа и 15 июня все 24 часа. Если первые два способа, это очень хорошее время, здесь никаких исключений нету. Но вот следующий период, это дева, растущая луна. При растущей луне не проводим зеленые операции, а обрезка это один из элементов. По зеленому мы вырезаем череночки. Но здесь вы помните, что это исключение в деве и обязательно рамки обрабатываем. В любом случае нужно все делать чистыми руками, чистыми инструментами. Итак, у нас еще один период в деве. Растущая луна 23 июня начинается с 15 часов до конца суток. 24 июня все 24 часа и 25 июня тоже все 24 часа. Как видите, месяц богат на периоды для того, чтобы укоренять череночки растений любых и размножать любимые растения. Видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Желаем вам успешного укоренения, размножения любимых растений. Здоровья вам и до новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Витаем у вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. І знову у нас агрогороскоп на червень 2023 року. Він присвячений нарізці та укоріненню живців рослин, які ви хочете розмножити. Перший такий період у нас розпочинається в Козерозі. При спадаючому місяці це період зразу після спаленого шляху місяця. Дуже багато енергії і гарний час починається 6 червня з 8 години ранку до кінця доби, 7 червня з початку доби та до 7 години ранку. Будь ласка, пізніше не робіть цього, тому що далі енергія місяця без курсу. Трошечки буде не так швидко проходити укорінення живців. Це у нас буде період четвертій фазі. Телець, спадаючий місяць, але теж дуже гарне укорінення. Так, буде трошечки довше проходити процес укорінення і нарощування рослин, але дуже гарний результат, тут ніяких винятків немає з нарізкою. Починається цей період 13 червня з 22 години вечора до кінця доби, 14 червня всі 24 години та 15 червня всі 24 години. Є у нас ще один період, але це вже період діва зростаючий місяць, причому дуже гарний зростаючий місяць. Це у нас перша фаза, кінець першої фази, тому, будь ласка, будьте уважні при тому, коли ви нарізаєте живці, не забудьте обробити рамки рослини, з якої ви нарізаєте живці. І нарізайте рівно стільки, скільки це необхідно. Не ріжте рослини в цей час. Це не час для зелених операцій. Отож, виключення із правил для того, щоб розмножити наші рослини живцями, ми використовуємо такий період в діві 23 червня з 15 години дня до кінця доби, 24 червня всі 24 години та 25 червня також всі 24 години. Як бачите, у нас дуже великий такий період, коли можна буде нарізати та укорінювати живці в червні 2023 року. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік.
Бажаємо вам успішного розмноження ваших любимих рослин. Здоров'ячка вам і до нових зустрічей на нашому каналі.